вихід збірної у півфінал Євро. Це успіх, чи це, в принципі, десь рівень українського футзалу? Звичайно, що це великий успіх. Скажу відверто, сам очікував від збірної – це вихід з групи, а вихід в півфінал – це беззаперечний успіх. Дуже багато говорять, що Казахстан – слабенька команда. Ось, і що українцям нічого тут не пощастило, просто такий Казахстан. Чи насправді Казахстан – сильна команда? Казахстан – це суперкоманда в футзалі. Просто, да, десь склались трошки обставини, пропускало два бразильця, які ключові для них. Але це ні в якому разі не зменшує заслуги нашої збірної, які… Ну, це їхні проблеми. На нас теж також багато було проблем, багато хворих. Так що казати, що якщо ми обіграли Казахстан, що Казахстан слаба команда, ну це нонсенс. Чому такі перепади? Поразка Голландії, розгром Сербії, ніби рівна гра з Португалією чи Казахстан. Це такий футзал, чи просто команда шукає? Ну, треба відзначити, що рівень збірних дуже вирівнюється. Тобто це показує збірна Фінляндії, там інші збірні показують, що дуже рівні збірні стали. Тобто стартова гра з Голландії, я думаю, що це просто якби хвилювання вдалося зники, і десь у нас трошки така от в нас це хвилювання не дало нам зіграти в свою силу. А слідуючий матч з Сербією, я вже вважаю, що це дійсно ми вже такі от вийшли настроєні, мобілізовані і показали свою найкращу гру. Якщо дивитись збоку, за рахунок там двох, трьох, чотирьох компонентів, яких збірні вдалося досягнути такого результату, що б ти виділив? Ну, в першу чергу, я думаю, що ці проблеми, що багато хворих і було, ці проблеми до колективу дали змогу так об'єднатися. Я видно, наскільки вони згуртовані. І, скажімо так, що віддача, самовіддача хлопців просто на дуже високому рівні. Тобто це видно в підкатах, в добіганнях і так далі. Ну, просто молодці. Я скажу, це основне, це згуртованість колективу і самовіддача. Ну і звичайно, а де згуртований колектив, є самовіддача, десь появляється і доля везіння. Без того нікуди. Думаю, що ви точно на контакті з гравцями, які в збірні, який там зараз настрій? Настрій бойовий. Бойовий, вийшли хлопці, звичайно, дуже багато було негативу після стартового матчу. Це видно було, дуже багато коментарів, дуже багато таких спеціалістів, яких незрозумілих. І, тобто вони, хлопці самі по-доброму завелися, видно, що це. І зараз настрій бойовий, завтра шанси 50 на 50 просто. То вже куди більше кому трошки повезе, тобто то вже завтра. Є шанси це обіграти Росію? За рахунок чого? Та звичайно, що є шанси. Абсолютно, я вважаю, абсолютно шанси рівні до ігри. Тобто я вважаю, що навіть то, що ми не фаворити, це зіграє нам на руку. Тобто ми завжди краще граємо, тобто коли ми не фаворити. І я вважаю, що шанси. Побачимо завтра, я думаю, що точно буде дуже хороший бій. І я вважаю, що ми не то, що хлопці зроблять на 200%, що від них треба, і постараються зайти в фінал. Росіян – сильніший чемпіонат, є бразильці в збірні, але які переваги є в нас? Чому наша сила перед ними? Наша сила в колективі. Тобто, теж, я думаю, що в росіян теж дуже багато там є скепсису, тобто дуже багато бразильців. В них починав турнір 4 бразильця, зараз там один вилетів, 3 бразильця. Ну, теж для такої великої країни 4 бразильця. Ну, тобто, ви розумієте. Ну, і зараз взагалі проблема з тими бразильцями. Чемпіонат Європи проходить, а там подивитись по заявці, по тому приблизно десь майже під 30 бразильців виходить в складі. Це, ну, чемпіонат штату бразильського виходить таке, знаєте. Ми йдемо своїм шляхом, грають свої хлопці, починаючи зі Львова, з Донецька, з різних міст, тобто і вони об'єднані, це дійсно українці. Якщо б робити прогноз на рахунок, там основний і додатковий час по пенальті, на що б ти ставив? 2-1 Україна. В основний додатковий? В основний. Є на хлопців зараз додатковий психологічний тиск, тому що за футзалами, за Євро слідкують люди, які навіть не знали, що такий вид спорту в Україні існує. Ну, звичайно, є, тому що дуже багато, от тільки ще як ми пройшли Казахстан і майбутній наш суперник визначався, вже дуже багато появилось політики. Тобто ми будемо грати з росіянами, а може цей матч не проводити, а може там, ну, звичайно, трошки є тиск, є, тому що сусіди, плюс війна, плюс це все. Ну, воно буде непросто, але треба зважати, що це буде непросто їм. Вони йдуть, напевно, фаворитами і на них, напевно, я думаю, ще більший тиск буде. Вони розуміють, вони провалили перед тим чемпіонат світу, і тут на чемпіонаті Європи це для бразильської цієї плеяди, це, ну, такий якби теж Рубікон повністю. Вони
Те, що в нас війна і Росія зараз знову загрожує вторгнутися ще в кількох точках, як це на хлопців впливає? Вони додатково мотивовані? Ну, звичайно, звичайно. Вони бачать дуже, ну, я всі розумію, всі читають сайти різні політичні, так, бачать різні стрічки новин. Тобто, ну, звичайно, воно накладає трошки відповідальність. Ну, я думаю, що накладає таку злість, по-любому вона є, як би хто там що не говорив, вона є. Угу. Спорт – це зараз велика політика, бо багато кажуть, ні, давайте залишимо це поза. Ну, я вважаю, що, скоріш за все, що це все-таки політика, бачите, тільки йде, тобто, якісь точки стикаються, зразу появляються різні, багато коментарів, зразу багато уваги, люди, які взагалі футзалом, напевно, не цікавились, починають коментувати, що це ж дуже такий матч, який зовсім не спортивний, то більше, ніж спортивний. Ну, я думаю, що все-таки це більше, ніж просто спорт. Ти брав участь в багатьох контрольних матчах до того, був в загальній обоймі, але зараз ти тут стоїш, хлопці там. Є жаль, що ти не в цій атмосфері? Ні, ні, абсолютно. Мені відверто, мені теж був шанс, мені давали шанс. Скажу так, я може не провалився, але я його і повністю не використав. Тобто ніякої образи там, ну я скажу відверто, теж я і не в тому віці, знаєте, щоб ображатися. 35 років, що ти не поїхав на чемпіонат Європи, ну це. Я от відверто, я зараз дуже радий за хлопців, тому що дуже багато останні роки було негативу. Не такий чемпіонат у нас, не так розвиваємося. Проблема є в нас, а в якому виді спорту в нас їх немає. Просто футзал дав оцей глоточок такого свіжого повітря для людей, щоб вони зрозуміли, не все так в нас погано. Да, не все добре, але й не все так катастрофічно погано. Оцей час кризи, психологічного тиску, футзал стає тим об'єднуючим елементом для людей? Ти десь відчуваєш, що знайомі родичка, о, однозначно, футзал? Однозначно. От елементарно, вчора в моєї хресної день народження, я дзвоню, вона каже, я дивилась, як хлопці співали після гри «Червону руту», от її на сайті вибуло, це каже, це так приємно, вони такі молодці. Ну, звичайно, це по-любому, це дуже, я думаю, позитивний момент, тому що люди дійсно розуміють, вболівають, сидять біля телевізора, чекають ту трансляцію, тобто там, це об'єднало, на деякий час об'єднало країну. Так як великий футбол літом збірна України, то така ж сама ситуація, ну, просто може трошки менші аудиторії. Ну, маємо надію, що завтра ми точно виграємо, ми впевнені, що ми виграємо. Дякую тобі, що знайшов час. Дякую вам.